У понеділок у Київському районному суді Полтави мали розглянути справу директора департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю полтавської облдержадміністрації Олега Пустовгара. Нагадаємо, представники громадської організації звинувачують держслужбовця у тому, що він був у складі конкурсної комісії, яка обрала переможця на отримання коштів з державного бюджету організацію. Засновником якої і був Олег Пустовгар. Активісти заявляють, що провели розслідування, знайшли і надали СБУ відповідні документи. Вони звинувачують посадовця в адміністративному правопорушенні, а саме в порушенні вимог щодо повідомлення про конфлікт інтересів. Підсудний до зали засідань не з'явився. Його представник повідомив, що посадовець відбув у відрядження на один день. Розгляд справи вдруге перенесли. Громадські активісти, які прийшли на суд, запевнили, що звертатимуться до силових органів, аби директора департаменту. Аменту примусово доставили до суду. Це іде в розріз з тими засадами і з тими гаслами, з якими ми виходили на майдан. І він позиціонував себе як з нами, як майдановець, який йшов за справедливість і чесність. Але судячи з того, що відбувається, він уже другий раз не з'являється на суд. Ця людина без принципу, без совісті схватилася за за цю посаду і крісло і ніяк не може відірватися. І це зрозуміло, бо він пережив чотирьох губернаторів. Справа Пустогара, моя точка зору реабілітація і правоохоронної системи, і судової. Як ми бачимо, багато було розмов, що СБУ покладе його далекий ящик, але СБУ був передали в прокуратурі. Прокуратура передала в суд. Тепер, звичайно, суд повинен за ті, так би мовити, бездіяння, які були за часів Януковича, довести, що він справді є, що він працює і працює в рамках закону. Наступне засідання з цієї справи призначено на 3 вересня. Про його перебіг ми повідомимо вас у наших наступних випусках. Новин.